А що ви додаєте до свого сніданку, до яєчні? Дуже багато перцю, солі чи паприки? Про спеції будемо говорити зараз. Ми вже у цій студії маю Наталію Плуктус, дієтологиня, а також спеціалістку з аюрведи. Доброго ранку. Наталія, як у вашому житті з'явилися спеції більше, ніж просто баночки на кухні, а щось таке, чим ви почали дізнаватися і досліджувати більш детально і загально? Ви знаєте, в мене якась така особлива любов до спецій, не знаю звідки вона, але це з'явилося дуже-дуже давно, коли я була ще з першою дитиною в декреті, і тоді я отак, якось так, вони ввійшли в моє життя, і до сьогодні вже на такому професійному рівні залишилися. Я так розумію, що у вас вдома більше, ніж сіль, перець духмяний і ще і лавровий лист, так? Так, в мене насправді вони у всіх видах, різновидах, всі спеції, які є, я в них, я їх просто якось навіть відчуваю. Ого. Вони по-різному розкриваються насправді. Спеції є зернові, ви знаєте, так. Є в меленому вигляді, є суміші спеції, вони називаються масали. І під час приготування, під час споживання вони по-різному можуть себе проявляти. Нічого собі. Але це не просто смакові відчуття, які ми отримуємо в їжі. Це якийсь і вплив на наш організм, і на здоров'я, так, від спеції однозначно, залежить? Однозначно, так. Спеції взагалі це такий особливий великий дар природи для нас, який впливає не тільки на наші смакові рецептори, але і на якість засвоюваності їжі, на наше відповідно здоров'я, на наше самопочуття, на наш настрій, просто на якість, покращують нашу якість життя, можна так сказати. А як це відбувається? Завдяки чому? Завдяки їхнім властивостям? Так, так. В першу чергу смаки. На нашому язику є всі 6 смакових рецепторів, які може сприймати організм. Ось, і які наділені продукти, вся їжа. Це є солодкий, кислий, солений, гострий, гіркий і в'яжучий смаки. Ось, і не завжди їжа має всі оці смаки. Тобто ми під час прийому їжі не завжди отримуємо всі смаки. А коли організм недоотримує якогось смаку, людина просто починає переїдати, тому що вона шукає якогось смаку, якого вона ж не розуміє, що їй потрібно, але мозок його не отримав. І люди таким чином починають щось інше пробувати, а я ще це з'їм, а я ще це з'їм. І це одна із причин, наприклад, набрання лишньої ваги. Так, коли людина, просто недоотримуючи смак, не розуміючи цього, переїдає, тому що шукає оцей смак в іншій їжі. А коли ми під час прийому їжі, за допомогою спецій, але це така тонка річ, знаєте, спеції, їх треба використовувати дуже в міру. І правильно. І дуже правильно, так. Тому що спеції, вони дуже корисні, але вони можуть і також нашкодити. Ось, тому це треба так з розумінням до цього відноситися, так, про це почитати, якоїсь інформації дізнатися. Це от про смаки. І також спеції дуже добре впливають на наше засвоєння їжі, якісне засвоєння їжі. Тобто ми можемо їсти дуже корисну їжу, саму корисну їжу. Ось, але якщо вона в нас погано засвоюється, то ми, відповідно, не отримуємо тих всіх якостей від цієї їжі. І спеції якраз наділені дуже активною такою силою налагоджувати травний процес дуже якісно, ферментативну систему нашу, і щоб засвоювалася їжа якісно. Наталю, а от яку б ви дали пораду, або, можливо, які такі проблеми, або такі стереотипні звички, пов'язані зі спеціями, ви помічаєте саме в нашій українській культурі? Ми вже багато з вами говорили про те, що в кожній господині є сіль, перець, лавровий лист, духмяний перець на кухні. Які найчастіше, можливо, помилки або неправильне використання цих спецій ви бачите? Що б ви додали або забрали з цього переліку? Ну, я вам скажу так, що ми живемо в такій місцевості, де в нас дуже активно виражені всі сезони року. А сезони також дуже сильно впливають на наше здоров'я, на нашу... Тобто ми можемо коригувати завдяки спеціям якісне засвоєння їжі, знову ж таки.
Ось, наприклад, оце, конкретніше будемо говорити, оцей сезон, який зараз у нас, це і перехід від зими до літа, це є ще такий, якби холоду ще є в природі багато, ще такої вологи багато, і багато, ну, в основному люди говорять, що весною є авітаміноз. Угу. Про що вони говорять? Що, ну, чому вони це розуміють? Тому що важкості в організмі є багато, тому що ще після зими залишиться, ця важкість, вона є в природі, і вона на нас відображається. А завдяки спеціям, навіть тому самому чорному перцю, ми можемо допомогти собі це згладити, оці такі всі такі от якісь неприємності з самопочуттям. І от зараз в цей сезон конкретно дуже буде актуальний для організму, для вживання в їжу таких смаків, як гострий, гіркий і в'яжучий смак. В'яжучий, якими спеціями це можна? Це може бути, ну, от, наприклад, імбир, який дуже всі люблять. Він буває в сушеному і в сирому вигляді. А, ми звикли його, наприклад, до чаю додавати. Так. Ну, я можу от сказати такий рецепт, наприклад, такий, який підійде абсолютно всім і абсолютно всюди. Наприклад, записуйте. Наприклад, коли людина відчуває після прийому їжі важкість. От вона поїла, їй хочеться прилягти, ще вкритися, ще і так подрімати. Так. Або, наприклад, ви знаєте, що у вас, от, вас десь запросили в гості чи в ресторан, де дуже смачна їжа, і ви знаєте, що ви не втримаєтеся, ви захочете скуштувати все, все спробувати. І в такому випадку перед прийомом їжі ви можете з'їсти такий міні, такий як сендвіч, бутербродик. Можна сказати, зі спеції. Це скибочка імбиру. Так. Ви можете її полити лимоном або взяти скибочку також лимону і посолити. Тобто, що ми отримаємо? Імбир – це гострий смак, лимон – це кислий смак і посолити сіль – це солений смак. І усі три смаки, вони розпалять ваше травлення краще, розбудять ферментативну систему. Тобто, ви не будете заїдати їжею таблетками, які вже готові ферменти, так, чужорідні. А ви свою ферментативну систему розбудете, щоб вона активніше працювала, і вся їжа засвоїлася, і без якихось таких важкостей для організму. Це навіть мені дуже цікаво спробувати на смак. Це незвично. Бо з лимоном і сіллю. Це незвично, ну, спочатку, але цим можна, це можна використовувати круглий рік і завжди, і ви відчуєте цікаво на своєму самопочутті, що це працює. А яку сіль обираєте ви? Йодовану чи не йодовану? Морську чи звичайно кам'яну? Чи гімалайська зараз є, рожева різноманітна? Гімалайська рожева сіль рахується, що вона сама корисна, в ній найбільше є мінералів і так далі. Але взагалі сіль – це як сіль, вона – це солений смак. Тобто тут таких особливих рекомендацій немає. Можна комбінувати і чергувати. Просто в нашій кухні українській, ви запитували, не вистачає смаків гострого, гіркого і оцього терпкого смаку. А вони також потрібні. Їх потрібно в меншій кількості, ніж солодкі. Тобто оці смаки, які я назвала, вони в такому порядку і потрібні. Тобто солодкий смак – це є основний смак, який дає нам силу, тонус. Тобто він – це саме основний смак. Але солодкий смак – це не солодощі, це не кондитерські вироби. Солодкий смак є присутній у всіх крупах, злакових, рис, пшениця, хліб. Треба навчитися їх розсмаковувати. Так, так, це солодкий смак. Так що смакуйте. Я вам дякую за цю інформацію. Питань, що в мене залишилося чимало, ще поза ефіром розпитаю, а потім поділюся із вами. Нагадаю, що на цій студії була Наталія Плуктус, дієтологиня, також спеціалістка з Аюрведи.